Доброго дня, ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми будемо пробувати наш коптекс з пропашною шиною «Атрія». Даний комплекс встановлено електроприводи на висів добрив та також встановлено електроприводи Грехем американські на висів, в даному випадку рапса. Ну, зрозуміло, що можна висівати різні культури пропашні, але зараз саме рапс будемо сіяти. Ось так виглядають наші секції закомплектовані електроприводом Грехем. Зробили вже таку сучасну, можна сказати, в ногу з часом намагаємося йти. Максимально сучасну комплектацію, версію сівалки, ось такий ось бункер. В даному випадку цей бункер буде висівати тільки добрива. Зараз хлопці тестують вентилятор, вакуум та тиск, який буде подавати добрива. Тут обісташники. Також зробили ось такі ось розгортачі трошки нової модифікації. Так сказати, зменшили розмір самого зуба. Також налаштували зараз ось таким ось зміщенням. Будемо сіяти по пшениці, по стерні пшениці. Ну і побачимо вже, як вони працюють. Чи краще, чи так само, чи стоїть нам міняти конфігурацію розгортачів, чи залишати такими, як вони були. На половині секцій встановили, на чотирьох секціях встановили ось такі, а далі там у нас встановлені старого зразку. Ну все, вже включимось на полі. Складаємо сівалку та їдемо до поля. Буквально хвилину займається процедура часу. І все. Приїхали вже ми до поля, розклалися. Зараз будемо перші метри налаштовувати розгортачі ряду. Перші метри в польових умовах. Принципі нормально розгортають. Зараз перевіримо тиск на секції, глибину. Всі параметри налаштуємо якомога краще. І все, будемо засипатися. Добрива засипали ще в господарстві. А насіння рапсу будемо засипати зараз, коли налаштуємося. Зараз налаштуємо норму висіву. 450 тисяч на гектар будемо висівати. Це десь біля 30 штук на метр. Зараз хлопці запустили вентилятори. Зараз перевіримо висоту рами. Розгортачі з такого нового зразка. Непогано, наче працюють. Всі допомагають. Всі участвують.
підняли одну пару укриваючих колес для того, щоб було краще видно, яка глибина. І також, коли засипемося, побачимо, наскільки гарно розкладає. Ну, від рапсу не варто чекати гарної там якось ідеальної розкладки, як, наприклад, там кукурудза насіння, але соняшник маю на увазі. Але все одно повинно рівномірність висипання насіння повинна все одно бути. Якщо для цього ось таку маніпуляцію робимо. Дивись, не продавіть мені чоловіка. Ось так, всі працюють, всі на випробуваннях, всі бігають, всі знімають. Справжній екшен. Все, пішла. Зараз перевіримо, як всипе насіння, як висипається. Пориємося обов'язково. Глибина. Виставляли біля 4 сантиметрів. Ось пока. Доброго пока не сипа. Зараз будемо розбиратися, що з добривами. Так. Єсть. Рапс. Візуально між зернами десь біля 5 сантиметрів. Ой, красота. Ну, вже можливо менше, ніж 5, десь 3,5-4 сантиметри. Да. Ну, біля 30 штук так і є. Все. Скільки на метрів? Зараз ще з добрими розберемося. Ну, щось двигуни не завелись. Якщо що, то у нас є варіатори, зараз нехитрою маніпуляцією, якщо зараз не розберемося, що зробити роздвигунами, чого вони, все було вроді гаразд, але зараз щось не запустилось. Щоб не втрачати час, можливо, зараз швидко перекинемо цепки на варіатори і вже варіатором налаштуємося швидко і вперед. Людям треба 20 гектарів засіяти сьогодні, завтра, поки були дощі, трошки волога є. Ось так там поле виглядає. Скошена низенько пшеничка. Ну, пожнивні залишки не сказати, що багато, але вони є. Балків нема. Розгортачі дуже гарно справляються. В принципі, і така конфігурація нова, поставлена ось таким ось способом. І просто отак от стоять самі їжаки, то в принципі рядок розчищає гарно. Полоса посіву розчищена, глибина витримується. Тут на краю, що ми пробуємо, то поки що ми задоволені. Залишилось розібратися з добривами, з висівом добрив. Експерти, фермери у нас тут всі на місці, всі працюють над досконаленням, працюють над тим, щоб сівалка ідеально висівала всі культури. Ну а зараз головне, щоб рапс чітко. Рапс дуже така примхлива культура, всі ми знаємо, що глибина посіву, волога, розгортачі повинні працювати чітко. Ну, поки що все гаразд, начебто. Так, ну, наче все, розібралися там з висівом добрив, щось там культ з'єднання провіду було недостатній контакт, коротше кажучи, в общем, поправили, піджали роз'єм і все закрутилося. Зараз вже будемо йти на гони. Ну, зараз обсів, а потім вже гони. Але ж сподіваємося, що вже не будемо зупинятися, а вже будемо працювати.
сіяти, отримувати від цього задоволення, від легкості, простоти роботи систем цих електронних висівних моторів. Це дуже, дуже сучасно, дуже практично, дуже полегшує сівку. Дивимось. Так, зупинилися, тому що зараз відрегулюємо глибину роботи наших розгортачів, тому що трохи наче як глибоковато. Зараз трошки підмилимо їх і все. Значить, добрива крутяться. Так як ми будемо висівати 35-м міжряддя, зразу засіємо 70-м міжряддям все поле, ну а потім повернемося, зайдемо в міжряддя. І буде 35-те. Тому норму висіву на добрива поставили половинчато, так би мовити. Всього 60 кг на гектар. Але зважаючи на цей нюанс з 35-м міжряддям, тому зараз ви виставили 30. Ну і потім, коли буде повертатися, в міжряддя заходить, сіять ще раз. Ще 30 висіяти. Таким чином вийде в нас 60 кг на гектар. Ну, вроді би все працює поки що. Добрива дуже повільно крутиться, крутять моторчики, висівні апарати. Тому що самі розумієте, кожен з них зараз 15 кг на гектар висіває. Тому дуже повільно крутиться, щоб витримувати цю норму. Наша гідростанція, гідромаслостанція, два вентилятора, один дає надлишковий тиск для того, щоб добрива була подача добрив, сушники тукові, інший для вакууму. Все регулюється клапанами, регулюється тиск масла і таким чином змінюються оберти наших турбін. Повертається трактор назад. Ну, начебто все в нас виходить. Розгортачі працюють. Поїхали. Ілля Федорович порушує техніку безпеки. Але контролюватися все треба. Так, зараз показують наші діаграми. Ну, показують висів трошки менше, але всі розуміємо, що це раз. Тут прям рівненько діаграма не буде показувати. Зараз ми
підключили та тестуємо норми висіва варіатору. Електроприводи вже спробували, все працює, все налаштувало. Дуже точно норма. Варіатора ми зараз встановили норму 70 кг. Так, ну наші випробування підходять до завершення. Всі ті моменти, які ми хотіли перевірити, ми перевірили, все працює. Фермери, люди довольні, хвалять систему, що все швидко налаштовується, точність, видно все. На моніторі видно, як іде висів. Зараз десь там щось підналаштують автомат включення, тому що коли перейшли на варіатори, то звісно, що підключили автомат включення сівалки. Ну і там є таке регулювання, яке треба підвести, щоб сівалка опустилася в робоче положення. Ну і пішов привід уже через варіатори, пішов привід висіву, він добре. Зараз його підналаштую, там трошки там є така різьба, треба підкрутити, щоб все чітко було вперед. Зараз ще один боксів, ще в одну сівалку, і потім вже піде вже механізатор на гон, на лінії гони. Сподіваюся, що відео з наших випробувань вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші запитання. Будемо раді відповісти. До побачення, до нових зустрічей.